Момент в контексті Надії я, по-моєму, дуже багато разів чітко казав свою позицію. І особисто, і політично. Тут все абсолютно зрозуміло. От скільки кримські татари, окей, я не так скажу, от скільки для кримських татар Крим є батьківщиною? Напевно, ніхто вже не пам'ятає, оскільки це тисячоліття. Чи заслужили вони на те, щоб називати Крим своєю батьківщиною? Вони так і називають. Але чи заслужили вони на те, щоб це було записано у всіх відповідних законах, включаючи Конституцію? Я вважаю, що так. Я дуже добре пам'ятаю, я не пам'ятаю, це я розповідав. Для мене це був особисто дуже емоційний момент. Коли я приїхав в Анкару і був з'їзд. Оцей дуже великий з'їзд. Я пам'ятаю. Ви пам'ятаєте, Айдера. І я прочитав вітання президента і читав свою промову. Реакція була фантастична, але я пам'ятаю реакцію от тільки на цей рядок. І тоді я зрозумів, наскільки для кожного це не просто важливо, це не просто мета. Це щось, що живе у кожному. Причому там було дуже багато представників кримсько-татарського народу, які в громадах на території Туреччини, які поїхали там, умовно, вони мені підходили, розповідали 150 років тому. 150 років тому, може ти там вже живеш, у тебе своє життя, ти інкорпорувався в турецьке суспільство. Всі, пам'ятаєте, весь зал просто встав і аплодував. І тому зрадити цим очікуванням, я сподіваюся, ніхто не зрадить. Я готовий про це аргументувати.